Ні хвилини на байдикування. У дитячому таборі «Зориструс» на Теребовлянщині увесь день розписаний до хвилини. Підйом о 7:30, тоді зарядка, сніданок, конкурси, змагання, обід, ігри, вечеря та дискотека. О 23-й годині – відбій. Кожен день зарядка, це дуже весело. Ходимо купатись в басейн, різні ігри, інтелектуальні, спортивні. Ну, тут дуже весело, мені дуже сподобалось. Мені цей табір дуже подобається, я хоча й мала, але їжджу в такі табори. Мені сподобалося те, що тут купаються в басейні, кожен день концерти. А от скажи, я бачила, там вранці треба вставати 7:30. Це важко? Ні, мене це не лякає. Я встаю переважно в 5-й годині. Цьогоріч вперше до виховного процесу у таборі «Зориструс» долучилися пластуни. Тепер діти, які приїздять сюди, стають учасниками незвичайної гри. Протягом усієї зміни у таборі змагаються 4 раси – води, вогню, повітря та землі. У кожного є своя місія і завдання. Цю програму розробляли пластуни, але прошу батьків не лякатися. Тут немає елементів таких, як там по свистку вставати і відтискатися. Тобто ми взяли все найкраще, щоб дітям було цікаво. Кожного дня діти змагаються між собою і вони отримують зірочки. І тут буквально все оцінюється, наскільки вони дружні, наскільки вони гарно виступили, наскільки вони чистота в кімнатах, наскільки вони допомагають один одному. Діти пільгових категорій у таборах оздоровлюються за бюджетні гроші. Для інших відпочинок не безкоштовний. День перебування дитини у таборі «Зориструс» обходиться батькам у 110 гривень. Загалом, розповідають в управлінні у справах сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації, ціни на відпочинок в межах області різні. Батьки, які працюють, мають можливість зекономити за рахунок компенсації. Для цього потрібно звернутися у фонд соціального страхування. Батьки зможуть направляти дітей за частково кошти фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Якщо, наприклад, ціна в таборах у нас в середньому від 80 до 110 гривень, то фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності компенсовує батькам 42 гривні в день. На Тернопільщині є 12 позаміських таборів. 11 з них уже працюють. Ще один табір розпочне свою роботу з 20 липня. В стаціонарних заміських оздоровчих закладах вже оздоровлено 1400 дітей і зараз в даний момент перебуває 1894 дитини. До кінця літа плануємо, що десь зможемо охопити в даних тільки в наших стаціонарних оздоровчих закладах близько 7 000 дітей оздоровлено відпочинком. Наші діти їдуть за межі області відпочивати. Це, зокрема, табори «Артек», «Молода гвардія». Загалом цього року планують оздоровити близько 80 000 дітей Тернопільщини, а це більше 70% школярів нашої області.